Будівля житла – надзвичайно важлива подія, яка дуже часто готується роками. В 2016-му ера будівництва знову з вами, і ми готові допомогти вам обрати помешкання. Фахівці відділу продажу будівельного холдингу «Київміськбуд» отримують відзнаки. Їхня робота – допомогти інвестору зробити важливий вибір – обрати те помешкання, де його родині буде найбільш зручно і найбільш комфортно. За словами менеджерів, організація, в якій вони працюють, залишається лідером будівництва і продажів. Інвестори орієнтуються на репутацію компанії, яка вже 60 років будує житло та об'єкти соціального і культурного призначення. У кожного чоловіка, хто працює в «Київгорстрої», якщо спросять «Город ти», то, звісно, так, тому що я працюю в самій крупній будівельній компанії, в лідері продаж недвіжності. Ми кожен день зустрічаємося з людьми, для яких покупка квартир – пожалуй, одна із самых существенных, весомых и сильных приобретений. И мы каждый день дарим людям счастье, потому что свой уголок, своя квартира, свой дом – это очень важно. Менеджери ділиться спостереженнями. На ринку тенденція до придбання житла невеликої площі. Отож, компанія, в якій вони працюють, враховує це під час проєктування. «Київміськбуд» пропонує житло від невеличких однокімнатних квартир-студій до просторих помешкань. І ті, і інші можна придбати зі знижками. В минулому році найбільша знижка, яку надавав «Київміськбуд», становила 30% – третину квартири. У відділі продажів обіцяють, про чергову систему знижок оголосять вже незабаром. Обираючи житло у «Київміськбуді», справді є над чим подумати. Близько 40 будмайданчиків з уже введеними і розпочатими будинками. Ми запустили кілька крупних будівельних площадок, одна з яких хотілося б відмітити – це строительная площадка на пересечении улиц Новомостицкая и Замковецкая. Это очень большой комплекс с 9 домами, который уже пользуется активным спросом. Люди приходят, покупают, приобретают. Кроме этого, мы там открыли отдел продаж. Хотелось бы еще отметить еще один отдел продаж, который мы открыли в 2015 году. Это отдел продаж на улице Обуховской. На данный момент мы реализуем там 3 дома, которые введены в эксплуатацию, а также 2 дома, которые находятся в процессе строительства. Відділи продажів безпосередньо неподалік будівельного майданчика. Це ще одна фішка «Київміськбуду», винайдена для зручності клієнтів. Тут ви побачите, наприклад, макет майбутнього комплексу, як у відділі продажів на Білицькій, 18, щоб покупцям легше було визначитися з поверхом або видом з вікна. Клиент может тут же оценить и строительную площадку, если это только уровень котлована, или посмотреть уже квартиру, если это уже готовый дом. Поэтому люди пользуются этим, это удобно. Плюс наши менеджеры универсальны, вне зависимости от того, где находится отдел продаж, они могут проконсультировать и продать любой объект недвижимости компании «Київгорстрой». У 2015-му «Київміськбуд» здав і розпочав практично рівну кількість об'єктів. Близько 20 об'єктів було введено в експлуатацію, стільки ж почали будувати. В конце года мы начали осваивать определенное количество новых площадок. Новые, это я называю, это улица Горловская, Драгоманова, Святошинская, Панельная, Сенной рынок, Ведрадная 42. Ну, как бы, это большие объемы производства, как бы, и мы начинаем их разрабатывать. С каждым годом мы пытаемся наращивать объемы производства, мы наращиваем их. И самый главный план – это не подвести ни одного человека, который доверяет «Київгорстрою», доверяет репутации, доверяет коллективу, доверяет людям, которые делают добро, то есть созидают. Робити добро для київміськбудівців – це не лише будувати, але й нести соціальну відповідальність перед суспільством. Соціальні проекти – це невід'ємна частина діяльності «Київміськбуду». Як каже Ігор Миколаївич Кушнір, кожен, хто може допомагати, має це робити. «Київміськбуд» може допомагати, тому ми допомагаємо. Ось вже 30 років ми опікуємося дитячим будинком «Малятка». Там живуть дітки-сироти і
завжди ми надаємо їм матеріальну допомогу, робимо якісь ремонти, просто морально підтримуємо, займаємося їх благоустроєм, скажімо, самого будинку, самої споруди. Це вже наші діти і це наша відповідальність. Щомісячну допомогу отримують ветерани «Київміськбуду». Серед організацій, з якими співпрацює компанія, громадська організація «Крила восьмої сотні», яка займається підтримкою сімей загиблих та безвісти зниклих воїнів АТО і волонтерів, а також всеукраїнська громадська організація «Закінчимо війну». Не відмовляє компанія і тим, хто потрапляє у скрутні життєві обставини. Тож у 2016-му «Київміськбуд» продовжить благодійну діяльність, що є одним із пріоритетів холдингу. Якими б не були складнощі в економіці, команда «Київміськбуду», будівельники, економісти, менеджери та представники багатьох інших спеціальностей націлені на головний результат – виправдовувати довіру до компанії і зичать інвесторам бути щасливими у їхньому новому житлі. Щоб життя вирувало так, як швидко ми побудували, так, щоб і красиво в них йшло життя.